Ale kolejka jest. Okay. Ale kolejka, kolejka. To ja mam pieniądze. Відвідувачі ярмарки можуть знайти багато різних продуктів з України, які до нас приїхали для того, щоб показати, наскільки в Україні є багато чудових, якісних виробників. Ми маємо каву, маємо різну випічку, в тому числі домашню, прикраси, а також одяг українських дизайнерів і вироби дітей українських шкіл, які хотіли також внести свій вклад в цю благодійну ярмарку. Справді, ми дуже хвилювалися, тому що думали, що буде складно, оскільки бізнес в Україні все-таки переживає не найкращі часи через війну. Але люди, наші українці, наскільки відгукнулися і наскільки багато всього нам передали. І це показує, що наші українські люди стоять навіть в таку складну ситуацію і роблять все для того, щоб представити свою країну. Цього року це особлива подія, насправді, тому що в умовах російської агресії, в умовах війни ми показуємо всьому світові, що ми непереможні. І наш стенд, як бачите, дуже яскравий, дуже красивий, з красивими людьми, з красивими товарами, з продуктами, із виробами рукоділля. І ми цим самим показуємо і підтверджуємо ще те, що ми справді непереможні, як народ, як держава. Ми будемо далі процвітати, будемо далі боротися, ми обов'язково переможемо. А важливість цієї ярмарки також полягає в тому, що кошти зібрані вперше фактично за всі роки таких подібних ярмарок, кошти зібрані з цієї ярмарки підуть на допомогу тим організаціям, які допомагають українцям, що тимчасово знайшли свій прихисток тут в Польщі. Okay, thank you.